Цього співака не можна було не любити. Неймовірний красень з теплим, чуттєвим, наче шовковим голосом. У червні буде 28 років, як не стало чудового співака, народного артиста України, світлої, талановитої людини Назарія Яремчука. Простий буковинський хлопець, що став гордістю України, пропагуючи у світі українську пісню. Довгий час на естраді Яремчука було амплуа ліричного героя, але він говорив, що любить виконувати пісні, у яких сполучається лірика і громадянське звучання. За спогадами друзів, співак неодноразово говорив: «Головне – мати надію, що ми будемо щасливими. Мати надію, що нарешті ми, народ України, відродимося. Що ми станемо серед усіх у світі народів достойним, повноцінним і повнокровним. Вірю в геній нашого народу». Ці слова були сказані ним ще до проголошення незалежності України. І зараз просто мурашки по шкірі від того, наскільки ці слова виявилися пророчими, наскільки талановита людина здатна відчувати майбутнє свого народу. Зараз прозвучить твір сучасного черкаського композитора Олександра Лісуна. Елегія пам'яті Назарія Яремчука. На сцені соліст Полтавського академічного симфонічного оркестру, заслужений артист України Едуард Головашич.